будь ласка, ваше посвідчення. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви так добре працюєте? Ваше посвідчення? Ми йдемо до місця національної служби. Екологія та соціальний захист. У мене в руках, будь ласка. Нікого забирати, я не знаю. Що їм треба зробити для того, щоб там обирали транспорт? Писали, заяви, скаржились. Можна знайти, зібрати цих людей, які там мешкають. Піти до адміністрації, і вони рішають. Ми не займаємося евакуацією транспорту вже давно, ми не маємо цього права робити. Рядом знаходиться паркувальна служба. Ви можете підійти до парковщиків і звернути? Я так само, як і ви, прийду, що він мені скаже? Платіть гроші, будемо завозити вам. Завозити не потрібно, там паркувальники знаходяться, можеш зайти і сказати. Я поясню вам, що я должен їх просити, якщо ви на уровні громади, ви можете це самі зробити. Ви представляєте собі, що люди працюють? Це я просто от вільний від роботи часу цим займаюся. Ви розумієте? Ви на своєму робочому місці. Ви проходите. Своя. Є своя громада. Законодавчо немає. Є громадська організація, яка займається екологією. У вас живуть там люди, які там кому мішаються? У вас є громада. Скільки вашого там? Заважає всі. Вам чи всі? Всі це хто? Мешканці, які звертаються, ходили, стояли. Да ви розумієте, я вас тільки бачу. Тобто вам треба людей. Я ще раз кажу, у нас маса 24 тисячі. Хоча б чоловік, візьміть, беріть підпис, пройдіться, соберіть голоса. Це вже все час було. Вибори, вам поможуть депутати. Ви подивіться, мене цікавить, скажіть, будь ласка, з ким я зараз говорила? Вам представиться своє посвідчення. Вам обов'язково? Обов'язково. А якщо я вам не дам? А якщо не дасте, будемо шукати. Шукайте. Я решил вам не давать. Чего я буду вам давать? Так я представлю. Я записала все эти... Да, я зрозумела. Все добавляю. Так, зрозумела.